Політика UA на парламентському. Я вітаю усіх глядачів сьогодні. Про пріоритети роботи Верховної Ради. Говоримо із гостем нашої студії. Вітайте, це народний депутат України, представник фракції Опозиційний Блок Юрій Мірошниченко. Пане Юрію, я вас вітаю. Я вас вітаю також і всіх, хто нас дивиться. Отже, сьогодні у парламенті продовжується практика тематичних гнів і блоків. Один з блоків дуже пов'язаний із специфікою вашої роботи, адже ви входите в комітет з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Якщо узагальнено, наскільки сьогоднішні рішення можуть впливати на саме правоохоронну систему України? Ну, по-перше, я хотів би сказати, що це дуже хороша практика проводити тематичні розгляди законопроєктів, адже тоді можна громадянину. І навіть депутату, який сидить в залі, якщо він не є членом того чи іншого комітету, розуміти логіку тих законодавчих змін, які відбуваються в тій чи іншій сфері. Якщо йдеться про економіку, соціальну сферу, от сьогодні ми будемо говорити, напевно, про правоохоронну систему, про пенітенціарну систему, тобто і народні депутати, ухвалюючи рішення, вони більш свідомо голосують, і навіть можна визначити пріоритети по тих чи інших. Напрямках. Адже серед десятків сотень законопроєктів в тій чи іншій сфері можна обрати ті, які є, ну, можливо, так от е, об'єднані певним предметом регулювання правового. Тому, власне, я думаю, що практика дуже хороша. Що стосується сьогоднішнього дня, то дійсно серед тих законів, які запропоновані на розгляд Верховної Ради, цілий ряд пов'язаний з діяльністю нашого комітету. Комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, і в першу чергу я би відзначив, напевно, один це законопроект про оперативно розшукову діяльність, це системний законопроект, він підготовлений. Першим заступником голови комітету нашого за участю експертів, за участю інших колег наших із комітету, із парламенту в цілому, він не є бездоганним, оскільки завжди, напевно, на друге читання є поправки, є пропозиції, є поліпшення. Але тема непроста. Але тема непроста. Справа в тому, що ця сфера вона. Вже тривалий час не регулювалися системним законом. Він застарів, і особливо сьогодні, коли відбувається система і реформа правоохоронних органів, цей закон він є на часі, як на мене, і він один з один з трижневих. Резонансні закони, зокрема, законопроект, який розширює коло осіб, які мають. Подавати електронне в електронному вигляді свої декларації, зокрема ті особи, які входять до незалежних регуляторів органів, членів комісії, які відбір проводять на ті чи інші державні посади, і здійснюють певні публічні функції. Тому власне коло декларантів розширюється. І я не знаю, як буде ухвалено рішення, але принаймні наша фракція цей законопроект готова була готова підтримувати, голосувати. Тобто цілий ряд і інших законів, пов'язаних з безпосередньо з діяльністю поліції, пов'язаних з діяльністю інших правоохоронних органів. Я думаю, що день буде плідним, не, не можу гарантувати ухвалення всіх законів, але те, що ми запроваджуємо таку практику, це дуже позитивно. Скажу більше того, я е, звертаю увагу і, напевно, вашу і наших телеглядачів на те, що йде спроба, є ініціатива змінити. Взагалі багато роботи в парлам... Точніше, багато процедур в роботі парламенту. І за ініціативою Кокса, за ініціативою спікера відбуваються консультації, запроваджуються багато новацій. Зокрема, от я належу до кола осіб, які намагаються впровадити повний цикл публічної політики, щоб наші законопроекти. Вони ставали не початком, а результатом певних суспільних експертних процесів, які би були обговорені на рівні експертів, зацікавлених осіб, тобто тих категорій Ви громадян, маєте, узгодження на кого будуть позиції, поширюватися відкрити, дії цього закону, щоб ця дискусія відбулася до того, як ми зареєстрували законопроект. Складено було перелік всіх оцих обставин, позицій. Це називається вже за міжнародними стандартами. Зелена, потім біла книга, і вже як наслідок, розуміючи ризики, розуміючи суспільні очікування, розуміючи кінцеву модель. Яка буде діяти в результаті цієї реформи. Вже ми, як підсумок, готуємо пакет нормативно-правових актів, зокрема, наприклад, проєкт закону, потім якісь підзаконні акти, вже Кабінет міністрів може ухвалювати. Оце є той європейський стандарт, до якого ми маємо прагнути. Поки що ведуться дискусії довкола цього, поки що рішень немає. Але є певне коло депутатів, які вже в своїй роботі по тих питаннях, які вони. Реалізують, якими вони опікуються, готові братися, робити це і фактично де-факто запроваджувати вже цей стандарт, а не чекати, поки він буде е, впроваджений де-юре. Тобто, ви як депутат готові свою законотворчу і, діяльність робити більш Так, я готовий і не лише я, є колеги. Я думаю, що згодом е, і буде нас привід ще раз зустрітися, тому що ми зараз працюємо над створенням міжфракційного об'єднання з цього приводу. І якраз е, запроваджувати нові стандарти не словом, як кажуть, а ділом. І таким чином ми зможемо, е, крім запровадження цієї моделі, ще, от, наприклад, ведеться дискусія в рамках реформи парламенту і запровадження кодексу етики поведінки народних депутатів. Тому що сьогодні, напевно, ніхто так не дискредитує е, парламент, е, як самі депутати. Як дехто з колег називає наші так звані п'ятихвилинки ненависті, які ретранслюються на суспільство, фактично вбивають довіру до парламенту. А як державний інститут, парламент, президент, кабінет міністрів, органи місцевого самоврядування це стрижень, на якому тримається вся наша українська державність. Якщо ми її дискредитуємо, то на яку Подальшу долю може розраховувати громадянин, пане Юрію. Але ми знаємо, яке відношення частини народних депутатів, зокрема мажоритарників, до напрацювань місії Пета Кокса без змін до регламенту, можливо втілити в життя у ці ідеї, про які ви говорите? А ми де-факто починаємо діяти. Ви розумієте? Тобто, є що таке закон? Закон це та річ, яка зобов'язує, але ще й добра воля є. От, наприклад, я. Як народний депутат, як суб'єкт законодавчої ініціативи, мої колеги, ми по факту починаємо так працювати. Ми починаємо співпрацювати з громадськістю. Ми починаємо працювати з експертними середовищами, з залученням, в тому числі представників виконавчої влади, прокур... От, Зокрема, ми по реформі пенітенціарної системи, ми дійсно так вже працюємо. І вже певний е, є у нас досвід в цьому плані. Тобто, ви надаєте певний новий тон? Е, не, не, не те, що я якийсь унікальний. Просто ми, ми хочемо, щоб це стало помітним і це стало стандартом, до якого потім будуть прагнути і інші народні депутати. Адже якість законів дуже часто у нас поступається тим мотиваціям, з яких виходять депутати, коли ці закони, закони готують. Чому тому, що ми, маючи благі наміри, дуже часто не працюючи системно з? Цільовими аудиторіями з групами людей, які зацікавлені в змінах, або зацікавлені в збереженні статусу кво, ми не працюємо і, відповідно, чогось не бачимо, не враховуємо. Коли ухвалюється закон, він починає діяти. Наслідки негативні. Ідея дискредитується, Україна відкидається назад. От тому, да, дискусії мають бути і наш. Ну, партнер, я вважаю, Кокс ініціює, і ми маємо дякувати. Тому що Європа ділиться з нами досвідом своїм. Європа не хоче, щоб ми повторювали ті помилки, які, можливо, робили ті чи інші країни. І сьогодні ці стандарти ми мали би впроваджувати. Тому законодавчий процес законодавчим процесом я маю на увазі внесення змін до регламенту, а стандарти роботи депутатів. Ну, вони можуть бути в етичному наприклад, плані. Ніхто не зобов'язує нас один одного знаєте, там, обзивати якимись словами негарними, не, не висловлювати поваги до законодавчих ініціатив. От ми з вами перед, перед ефіром говорили, що чому би не покритикувати деякі закони і так далі. Я кажу: ви знаєте, давайте я не буду цього робити з поваги до колег, до які роботи. працювали над цими законопроектами. Не просто сиділи і чекали, а зібрали, працювали, сформулювали. Але запропонували парламенту, тому вони вже поважаю, повагу викликають. Так, чи будуть вони підтримані чи ні, це залежить від тих аргументів, які прозвучать в залі. Але повага до цієї роботи повинна бути. Тоді, якщо ми, депутати, будемо повагу цю демонструвати один до одного, то і громадяни будуть більше довіряти парламенту. От мені здається, довкола цього нам і треба будувати нашу спільну роботу. Настільки Складний період історичний переживає Україна. Наскільки серйозні виклики перед країною постають, що ми не можемо собі дозволити помилку, розумієте? І роз'єднання, і розбрат, і, і чвари. Тому, от, власне, не чекаючи, кажуть, коли це усвідомлять всі, я думаю, що хтось почне, потім буде більше, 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 більше. І таким чином, можливо, ми повернемо впевненість українців в тому, що наша країна має. Чудові перспективи в складі такої цивілізованої європейської родини дуже похвальна ініціатива. Хочеться вірити, що це станеться якнайшвидше. Пане Дай Юрію. Боже. Ви очолюєте коміт... підкомітет з питань діяльності Державної пенітенціарної служби. Ви згадали про те, що певні ініціативи вже розпоч... розпочато. Розкажіть про перебіг. Ну насправді це дуже серйозна сфера. Я ніколи не працював в сфері, якраз от. Ну, скажімо так, Комітету, який відає прокуратурою, міліцією, СБУ і так далі. Я завжди був на боці адвокатів, працював в комітеті правої політики, ну, там, судової системи. Але так сталося, що в цьому скликанні мене делегувала фракція в цей підкомітет, і мені було доручено займатися якраз питаннями реформи, реформи пенітенціарної системи. Я для наших телеглядачів, можливо, не всі є юристи, і знаю, що пенітенціарна система це система виконання покарань. Це СІЗО, це е, наші заклади, де е, у, відбувають покарання, відбувають покарання да, наші, е, наші громадяни і особи без громадянства, іноземці і так далі. Так, от е, насправді, якщо подивитися на ситуацію в цій сфері, вона неодноразово була критикована і міжнародним комітетом з питань запобігання і тортурам. То вона жахлива насправді. Рівень матеріального забезпечення, там, наприклад, на харчування, от ми в минулому році, там було буквально кілька гривень на день. Це нереально було жити. І дуже багато е, ну, побутових проблем було. І хворі, і, і ну, там так, такий комплекс проблем, що ну, важко було. Я, я, я з таким, знаєте, з жахом слухав, навіть коли починали ми цю роботу, те, що відбувається в цій системі. Але що треба віддати належне? І наш комітет сформував робочу групу на базі підкомітету. Залучили ми наших колег з інших коміт... з інших фракцій, залучили правозахисників, залучили державні органи міністерства юстиції. І ми почали системно працювати над цією проблемою. Першим етапом усунення того, що ми як що європейська, європейські стандарти права визнають як тортури. І ми такі пакет законів вже підготували. Деякі з них ухвалені в першому читанні, деякі ухвалені в цілому. І е, далі у нас зараз на порядку денному стоїть системний закон, оскільки Державна пенітенціарна служба була ліквідована е, рішенням кабінету міністрів. Зараз готується системний закон про пенітенціарну систему, яка буде передбачати і нову е, структуру. І нові принципи, і нові стандарти в роботі, і нове, в тому числі, я думаю, я сподіваюся, що і соціальне забезпечення працівників, які будуть працювати в цій сфері, і соціальні правові гарантії для тих людей, які відбувають покарання. Тобто комплекс виклики і. Серйозність і наслідки цієї реформи мають бути надзвичайно важливими для України з точки зору відповідності європейським стандартам сьогодні. Пострадянська пенітенціарна система, яка є не чим іншим, як фактично тортурами дуже часто, я не кажу завжди, але тортурами для тих, хто відбуває покарання, вона є неприйнятною. Адже зміст відбування покарання полягає в тому, щоб не помститися. А, а повернути, повернути, або ми, як ми говоримо, реабілітувати, якщо медичний цей термін означає вилікувати, тобто. Змінити мотивації людини, повернути до суспільства і е, дати, е, як кажуть, людині другий шанс в житті, навіть якщо вона помилилася. Оце є європейський стандарт. Не просто, знаєте, там, щоб камера була хороша, щоб там, відвідання були, щоб можна було телефоном користуватися. Але Ідеологія головна абсолютно, головна ідея повернути суспільство громадянина. І от над цим ми працюємо. Слава Богу, що у нас сформувалася одна команда. Якщо починали ми з такого, знаєте, багаторічного вже традиційного протистояння правозахисників і представників пенітенціарної системи. сьогодні думки збігаються? сьогодні. Ми працюємо в одній команді. Сьогодні ми є співавторами законодавчих ініціатив. З одного боку, правозахисники, експерти чують. Про проблеми, які є з впровадженням тієї чи іншої, ну скажімо, там ініціативи, якщо матеріальних там умов нема з іншого боку, неухильне дотримання стандарту, напрямок руху до стандарту. Ми і деякі, навіть скажімо, статті, пропонуємо вводити в дію не зразу всі, а поступово. Але стандарт зафіксований в цьому році. Ми не можемо, наприклад, забезпечити, ну я умовно кажу там. Не менших 4 квадратних метра на кожного а, засудженого або там а, а, заарештованого, наприклад, хоча ми вже зараз можемо це зробити, але я як приклад наших дискусій навожу, то ми говоримо, що з наступного року, щоб пенітенціарна система підготувалася, перерозподіл певний зробила і так далі. Тобто, от ця робота разом. Вона фактично і є змістом побудови громадянського суспільства, коли громадяни не дізнаються про нові регуляції законодавчі з газети або з радіо, а коли вони беруть участь в підготовці цих рішень і потім впровадженню цих рішень. От я думаю, що тут міг би бути хороший приклад того, як має працювати і законотворець. І представники виконавчої влади, і е, представники громадянського суспільства, пане Юрі, я Думаю, що в такій е, складній сфері одним чи двома рішеннями виправити ситуацію не вдасться. От, за вашим якимось уявленням, скільки років потрібно буде, аби вийти на оці, принаймні мінімальні європейські стандарти? Значить, ми е, ставимо дійсно кілька етапів. Перший етап, е, ну крім організаційного, який проводить міністерство юстиції, от е, той закон, про який я вам сказав, про пенітенціарну систему він буде багато речей регулювати з точки зору організації. Діяльності в цій сфері. А от ми говорячи про стандарти, які стосуються в першу чергу ув'язнених і засуджених, то тут у нас є два етапи. Перший етап це усунути відверті тортури. Ну, наприклад, там, де є грибок чорний, який є джерелом невилікованих хвороб, то там люди перебувати не можуть. Потім стандарт кількості ув'язаних в камері. Він може бути врегульований вже в той спосіб. Ми знайшли баланс тої необхідної мінімальної кількості квадратних метрів, щоб люди не спали по черзі. Як це було? Розумієте? Сьогодні велика дискусія ведеться довкола закону Савченка. Ви знаєте, напевно, там, де... До речі, сьогодні у порядку денному кілька законопроєктів, та, які та, стосуються та, цього. Так, два законопроекти, які були зареєстровані, до речі, комітетом вони обидва були рекомендовані ухвалити за основу. Там ідея одна і та сама, щоб перш ніж приймати рішення про врахування одного дня в СІЗО за два дні відбування покарання, там пропонується ділити ну, в тих законопроектах, спочатку брати до уваги. За якими статтями засуджені, тобто чи це тяжкі, особливо тяжкі злочини, чи легкі і ну, не тяжкі злочини. І друга обставина це умови, в яких перебували. І третя обставина це кількість того часу, який перебував у пане Юрію, от буквально коротко. Чи можна застосовувати такі математичні підходи до сфери, де немає математики взагалі? В деяких моментах можна. Що стосується таких от вимірюваних стандартів. Тут однозначно, те кажу: перший крок це прибрати те, що є тортурами. Другий крок це змінити вже систему мотивації, там, де ми говоримо про психологію, там, де ми говоримо про систему пробація, яку ми паралельно запускаємо, там, де ми говоримо про взагалі сукупну, взаємодоповнюючу таку модель, де працюють і капілани, де працюють психологи. Де працюють е, самі вже працівники закладів, які там е, доглядають, як єдина команда, яка би мала за методне повернути людину до суспільства, там, де діють принципи гуманізму, це трошки складніше завдання, і воно можливо буде тривати роками. Як швидко вона буде? Ну можливо, і 10 років, я не знаю. Але от ті нагальні кричущі речі, які називаються тортурами, в європейському законодавстві я думаю, що ми здатні за рік-два прибрати. Пане Юрію, я вам дуже дякую за цю розмову, а особливо за такий дипломатичний і виважений підхід до колег, який демонструє. Не... Нічим не гарший, не, не краще і не гірше. Тому я просто вболіваю, щоб наші громадяни не розчаровувалися в парламенті. Адже він у нас один: інших депутатів нема, інших президентів нема, міністрів нема. так само, як і громадян інших нема. І от ми повинні навчитися всі разом бачити один в одному не погане, а щось хороше. І оце хороше, зону хорошого, розширювати. Юрій Мірошниченко. Родний депутат України, представник фракції Опозиційний Блок, був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.